Про звичайні фабрики, заводи, переходи. У нас немає спеціального регулятора, окрім комісії з цінних паперів. Але і вимог для таких компаній, насправді, цей закон не так багато нових додав. Можливості оці диспозитивності закон додав чимало. Ну, от ти, в принципі, відповів, я тільки попробую це зараз спакувати. Тобто, ніяких там санкційних механізмів регулятор там немає і не планує їх застосовувати. По суті, буде працювати принцип «нєт ножик, нєт мультика». Це плюс-мінус правда, якщо ми кажемо про приватні товариства. Так. Перша назва цього законопроекту була щодо внесення змін до закону про акціонерне товариство щодо підвищення диспозитивності та діджиталізації корпоративного управління. Да, потім вирішили, що, напевно, щось важко буде навіть комусь це прочитати. В Києві особливо. Да. Всіх вітаю. У нас сьогодні засідання Комітету з корпоративного права і фондового ринку Асоціації правників України. І засідання у нас непросте. Мені особливо приємно вітати на нашій зум-кухні комітету Максима Лібанова, члена комісії з цінних паперів і фондового ринку, і друга всього корпоративного товариства. Треба відзначити, що Максим завжди відкритий до контактів, до обміну думками, досвідом з професійною спільнотою. І сьогодні Максим люб'язно погодився взяти участь в такому трошки експериментальному форматі, який ми дещо по-хуліганськи назвали «прожаркою». І прожарка ця буде присвячена новому довгоочікуваному закону про акціонерні товариства. І сьогоднішній наш захід буде, по суті, в режимі інтерв'ю. Макс, як по факту основний розробник цього законопроекту, безумовно, це плід колективної роботи, але участь і роль Макса в цій роботі переоцінити важко. Тому ми заздалегідь зібрали запитання від професійної спільноти. Ми дуже дякуємо учасникам, які свої питання направили. Я ці питання систематизував, і ми сьогодні будемо цими питаннями обсмажувати нашого сміливого гостя Максима, задавати йому їх, ставити і слухати відповідь Макса. Питань дуже багато, їх було загалом під сотню, ми відібрали 40 і подивимося, як багато з них ми встигнемо сьогодні проговорити. Але логіка нашого сьогоднішнього обговорення в тому, щоб почати з найбільш універсальних питань, які хвилюють більше людей, які дають загальне розуміння, навіщо цей закон прийнятий, навіщо в ньому ті чи інші нові положення, бо їх чимало. А процедурні питання, які стосуються таких технічних, процесуальних речей, ми сьогодні не будемо на них зупинятися, тому що сьогодні перша зустріч, ми сподіваємося, що вона не остання і Макс до нас, можливо, повернеться ще. А сьогодні наша задача – дати загальне уявлення про новий закон. Отже, будемо починати. Скажи, будь ласка, закон має довгу історію. Він приймався не одразу, і перша редакція була ще в листопаді 2019 року. Поправ мене, якщо я помиляюся, було кілька ітерацій, було чимало списів зламано і обговорень. І от з 2019 року пройшло майже 3 роки, в листопаді буде. І ми отримали уже редакцію, яка по факту стала законом. Скажи, будь ласка, тебе як розробника, оця кінцева редакція, яка там переважно запрацює з 1 січня, вона тебе влаштовує? Ну, по-перше, всім доброго дня. Я можу сказати, що насправді перша редакція законопроекту, ну принаймні в мене на комп'ютері, з'явилася набагато раніше, ніж 2019 рік. 2019 рік – це коли він був офіційно зареєстрований в парламенті групою народних депутатів. А до того і в 2019-му, і в 2018-му році, я пам'ятаю, комітет корпоративного права, і ми там якісь окремі питання проговорювали.
Я пам'ятаю, що ми тоді з комітетом, з Анією, яка тоді була керівником комітету, ну, я про Аню Бабіч, що ми домовилися, що ми от такі блоки основні будемо проговорювати. Тому насправді я можу сказати, що від першої ітерації законопроекту, ну, напевно, вже майже 5 років пройшло. Стосовно того, чи задоволений я тією редакцією, яка набуде чинності, ну, напевно, як максималіст не можу сказати, що на 100% задоволений, тому що ну, навіть от пройшло півтора місяці з того, як він був оприлюднений, я вже завів собі блокнот, що там треба якимось чином коригувати. Поки що там, ну, здебільшого дрібні речі. Навіть знайшов одну суто орфографічну помилку. І таке буває у нас. У нас, ну, там, в якості жарту, у нас тепер є фінансова звітність, а є фінансова звітність. Я думаю, що, ну, відсотків на 90 я текстом задоволений. Ну, принаймні, всі ті основні ідеї, які ми закладали, коли готували законопроект, вони залишилися в тексту законопроекту, в кінцевій редакції. А я тепер хочу дати пас нашій аудиторії, і перед тим, як ми, власне, перейдемо до питань, я хотів би поставити питання, на яке прошу наших глядачів дати відповідь. Значить, ми почнемо з чого починається законопроект? З пояснювальної записки. Ми відкриємо пояснювальну записку і почитаємо мету законопроєкту. Зміни, передбачені цим законопроєктом, направлені на підвищення рівня корпоративного управління у господарських товариствах відповідно до європейських практик та стандартів, що сприятиме захисту прав інвесторів та розширенню можливостей для залучення капіталу. От така, в принципі, достатньо чітка мета, так як вона сформульована в пояснювальній записці. Отже, питання до аудиторії дуже просте. Як ви вважаєте, оце законопроекти, закон, який ми обговорюємо, він досягає поставленої мети значною мірою? Або ні, не досягає? Прошу вас проголосувати. Ми замірюємо нашу температуру на початку, і в кінці ми це саме питання повторимо і побачимо, як наше обговорення вплинуло на громадську думку нашої спільноти. Макс, скажи, будь ласка, от в продовження теми мети. Значить, у нас є, там, її можна розбити, та? У нас є там підвищення корпоративного управління відповідно до європейських практик та стандартів. Зрозуміло, є угода про асоціацію, є перелік європейських директив, які ми зобов'язалися врахувати в нашому національному законодавстві. Є 36-та директива про реалізацію основних окремих прав акціонерів. І я так розумію, що це було там, ну, порівняно неважко врахувати вимоги цієї директиви в нашому законі. І більш-менш це вдалося. А тепер у мене питання по суті. Підвищення рівня корпоративного управління, що сприятиме захисту прав інвесторів? Раз. І два. Розширенню можливість для залучення капіталу. Ну, що сприятиме рівню захисту прав інвесторів, в принципі, там, зрозуміло, ми про це поговоримо, і про похідний позов, і про конкуруючі вимоги, і так далі. А скажи, будь ласка, от розширення можливостей для залучення капіталу. Наскільки оця мета виконується цим законом? Тому що, ну, не секрет, що у нас там з фондовим ринком справи, м'яко кажучи, не так, як хотілося б, і потенціал у нас значний. Так от, що в цьому законопроєкті, законі, верніше вже, що в цьому законі виконує і сприяє розвитку можливостей для залучення капіталу? Ну, питання достатньо таке, ну, загальне, ну, в тому плані, що воно обширне. А ми так і будемо рухатися від загальних. Я і відповідь маю і загальну, і там, може, кілька конкретних ілюстрацій спробую навести. Ну, по-перше, я в питанні функціонування акціонерних товариств, я не думаю, що є доцільним розділяти корпоративне управління і корпоративні фінанси.
Для мене це такі дві абсолютно пов'язані речі, там, якщо хочеш, як дві сторони медалі, да, або однієї монети. Бо корпоративне управління безпосередньо впливає на ті інструменти капіталу та фінансування, яке компанія може залучити. І навпаки, те, як залучено капітал, це впливає на саме корпоративне управління. Коли ми будемо говорити, наприклад, про інструменти захисту прав інвесторів, в першу чергу міноритарних акціонерів, хоча тут в законі є і не тільки інструменти захисту міноритарних акціонерів, але і є кілька інструментів для захисту мажоритаріїв теж. Але коли ми кажемо, що ми підвищуємо рівень захисту для інвестора, то це означає, що інвестор, якщо все добре складається, він отримує більший рівень впевненості в тому, що не буде жодного там фроду, не буде там якихось правопорушень, якихось зловживань, що призведе до того, що його інвестиція буде втрачена. Це для мене ключова відповідь, чи ключове питання, чому у нас проблеми з ринком капіталів з там останні там 10 років. Проблема в довірі. Тобто, якщо інвестор не довіряє інвестору, емітенту інфраструктурі, то він і не принесе свої гроші на цей ринок. А якщо він не приносить гроші, то відповідно емітенту нема де піднімати капітал. Ну і інфраструктура, власне кажучи, простою і ржавіє. Тому з моєї точки зору, от розрубати оцей гордіїв вузол проблем фондового ринку, ринків капіталу, потрібно починати саме зі сторони інвестора і зі сторони його низького рівня довіри до ринку, до учасників, до інструментів. І тому, коли ми кажемо, що ми піднімаємо рівень захисту, ми тим самим піднімаємо цю довіру і, відповідно, сприяємо тому, щоб інвестор приніс такі свої заощадження, які у нього є вільні ресурси, для того, щоб якісь емітенти, в яких є потреба, там, в розвитку там, якихось виробництва, там, побудові якихось цехів, там, реалізації якихось проєктів і прочее, щоб він мав де цей капітал залучити, а не лише кредит в банку, ну, з відповідними там проблемами. Тому оце загальна відповідь на твоє питання, а що, власне кажучи, в законі спрямоване на спрощення чи підвищення можливостей для залучення капіталу. Тобто ставка на те, що захищений інвестор легше інвестує і легше витрачає гроші, вкладає. Безумовно. Ну, я абсолютно впевнений, що поведінкова економіка. Да? Тобто, якщо ти почуваєш себе незахищеним, ти в ракушку ховаєшся. Да. Побудові. Це при услові, що ти віриш, що ця квартира буде добудована. Да? Або ще в більш консервативні інструменти йдеш. Ну і зрештою все до банків, яких скляні тільки банки. А коли інвестор почуває себе більш захищеним, він відповідно більш відкритий до того, щоб зробити якусь, ну, умовно кажучи, інвестицію. Окей, да? Тобто, це логічно. Тобто це загальна частина відповіді, а те, що я казав про якісь конкретні приклади, оберу такий варіант, такий приклад. У нас завжди була проблема з корпоративними облігаціями, які могли бути би конвертованими в капітал. Тобто debt-to-equity swap.
І проблема була в тому, що на етапі, коли ти робиш первинну емісію боргового інструменту корпоративної облігації, ти не можеш гарантувати і забезпечити, що там через 3-5 років, коли буде дата погашення і можливої конвертації, що взагалі цей процес буде реалізований, тому що в тебе акцій та ще нема, в які ці облігації можуть бути конвертовані. Навіть якщо ти їх сконцентруєш зараз, то протягом року ти маєш або погасити, або продати, або нулювати, або продати. І відповідно це завжди поставало питання, що через 3-5 років акціонери можуть просто відмовитися приймати рішення про додаткову емісію акцій для того, щоб конвертувати цей борг. А це що? Це якраз збільшує недовіру облігаціонерів до того, що вони зможуть реалізувати те право, яке їм, наприклад, фіксується в умовах емісії право на конвертацію. Що зробив цей законопроект, цей закон? Він сказав, що в разі, якщо товариство зробило емісію конвертованих облігацій, то тоді рішення про емісію акцій в момент погашення облігацій в майбутньому вже приймає не загальні збори, а наглядова рада. І це фактично її обов'язок. І більш того, щоб не зав'язувати взагалі це питання на те, що акціонери якимось чином просто не захочуть в якийсь момент ділитися владою, ну, управлінням, зміни до статуту товариства в зв'язку із збільшенням статутного капіталу теж по закону вже має право приймати наглядова рада. І це одна з таких принципових новел цього закону, коли не тільки загальні збори як вищий орган товариства можуть вносити зміни до статуту. Тобто з'явився у нас оцей виняток, що зміни до статуту і зміни до розміру статутного капіталу може приймати наглядова рада. Це от конкретний приклад, коли ми намагаємося спростити якраз оцю можливість для залучення капіталу. Звичайно, що в даному прикладі мова йде спочатку про борговий капітал, а потім його конвертація в пайовий капітал. Да? Але сам, ну, це ж нерозривний процес. Тобто ти ж починаєш будувати відносини з інвесторами на самому початку. Якщо на початку ти не можеш встановити належний рівень довіри, то вся наступна історія теж, ну, навряд чи буде вдалою. Тому, власне кажучи, ми дивилися на те, як прибрати якісь зайві процеси. Інфраструктуру зробити. Як з одного боку не порушити права акціонерів, власників, а з іншого боку прибрати зайві бюрократичні процедури там, де це можна прибрати. Окей, прийнято. Продовження теми захисту прав інвесторів. У нас достатньо істотна зміна в контексті похідного позову. Похідний позов, ну, я думаю, що більшість наших глядачів знає, що це таке. Для тих, хто не знає, це така можливість інвестора подати позов проти компанії, якщо, ну, по суті, проти менеджменту компанії або проти посадових осіб компанії, якщо певними діями цієї компанії цей інвестор зазнав збитків. Раніше у нас був поріг 10%. Тобто тільки акціонер, одноосібно. Да, тільки акціонер, у якого є 10%, мав право на такий похідний позов. Ну, це не єдина була причина, але одна з, чому ці похідні позови, ну, такого широкого розповсюдження в Україні не отримали. Це були там радше поодинокі випадки. Зараз цей підхід змінений, і зараз поріг по факту зменшений вдвічі. Тепер це не 10%, а 5%. А друга зміна – це те, що тепер можна колективно набрати, набрати клуб інвесторів. Якщо там, умовно кажучи, 5 інвесторів по 1% у кожного, то ви можете об'єднатися в п'ятірку і спільно цей похідний позов подати для того, щоб отримати відшкодування завданих збитків. В цілому це добре, логіка зрозуміла, і це дійсно, ну, принаймні формально, точно додає інвесторам комфорту.
у нас буде можливість подивитися, наскільки у нас збільшиться кількість таких похідних позовів, як вони будуть вирішуватися і чи з'явиться у нас така, ну, широка практика на ринку, коли інвестори подають похідні позови. У мене питання. Є у нас така норма, стаття 27, частина 2, яка говорить про те, що по факту, якщо інше не передбачено статутом, то судові витрати та інші витрати, понесені там акціонерам у зв'язку з подачею позова, там на адвокатів, на, ну, все, що зазвичай пов'язано з судовим розглядом. От всі ці витрати покладаються на товариство. Тобто не на позивача, я акціонер, кудись вклався, зазнав збитків, подав в суд і сам плачу за своїх адвокатів. А от всі ці витрати несе товариство, по моєму позову. Причому несе незалежно, прямо в законі українською по білому написано, незалежно від результатів розгляду справи в суді. Я пам'ятаю, що коли в часи, коли ще літали літаки з України, відвідував всякі міжнародні конференції, мене і в тому числі, то ну, в західних ринках дуже активно обговорювалося явище shareholders activism. Про це було багато розмов, коли він конструктивний, коли він не конструктивний, коли там є зловживання і так далі. Питання, який є запобіжник від того, що недобросовісні акціонери, знаючи, що ніяких підстав у них для подачі цього позову немає, ніяких збитків немає, будуть просто зловживати цією можливістю і просто спамить товариства цими позовами, а товариство буде тільки витрачати ресурс на те, щоб якось опанувати з одного боку, а з другого боку ще й платити за витрати, які от такі нечистоплотні акціонери будуть мати. Якщо подивитися взагалі весь текст закону, то там багато прав, які в чинній поки що редакції закону 2008 року здійснювалися власниками акції 10+%. Інколи одноосібно, коли мова йде про похідний позов, інколи колегіально, коли там, наприклад, мова йде про скликання позачергових загальних зборів. Це якраз та новела, яка прийшла до нас з європейського права, де цей поріг, з якого акціонер отримує додаткові права і додаткові важелі впливу на діяльність і функціонування акціонерного товариства, він знижений до 5%. І тому зараз по закону уніфіковано, що перший поріг, з якого акціонер отримує додаткові права, це 5%, і це все позаплановий аудит, позачергові загальні збори, похідний позов. І знову ж таки, все уніфіковано, ніде одноосібної вимоги немає, що ці 5% має бути можна в одного зібратися. Акціонера. Да. Завжди можна консолідуватися якоюсь групою акціонерів. Це загальна логіка. Зрозуміло, що може бути такий певний, там, напевно, грінмейлінг, коли акціонер скаже, або там ви купаєте в мене там за якоюсь там космічною ціною, або я просто вас замотаю цими позовами похідними, ну і буду витягувати обігові кошти з товариства. Відповідь, як завжди, наприкінці. Я, чесно кажу, завжди читаю закони з кінця. Я будь-який закон спочатку відкриваю прикінцеві положення, прочитав їх, а потім вже основна частина. Так от, в прикінцевих положеннях є пряма відповідь на твоє питання, що робити. Закон передбачив, що якщо товариство хоче змінити оцей дефолт рул, що всі видатки покладаються на саме акціонерне товариство, воно може це зробити статутом. Є дві умови. Умова перша. Таке має бути, ну, не так. Є загальні правила, можна за загальними правилами внести такі зміни до статуту, 3/4 і так далі. Да? Але якщо товариство, ну, наприклад, немає там акціонера, в якого там 75%, а контролюючий акціонер 50+, все рівно переживає за такі речі, ну, теоретично може мати підстави для таких переживань. Закон передбачає, що протягом 2023 року
зміни до статуту товариства, конкретно в цій частині і виключно в цій частині, можуть бути внесені за спрощеною процедурою простим голосуванням. Тобто, якщо... простою більшістю від присутніх на зборах. Угу. Тобто, це суттєво знижує поріг необхідний для прийняття цього рішення. І це означає, що якщо там контрольний акціонер переживає, він може скликати загальні збори, поставити питання про внесення змін до статуту. Вимога закону, що жодних інших змін до статуту, крім цієї, не повинно бути в таких змінах. Тобто не можна об'єднувати зміни до статуту з чимось іншим, що має йти по загальній процедурі. Це перше. І друге, що на такі дії закон відводить один рік. Тобто це опція одного року, 23-го, коли можна буде в статуті товариства прописати якусь іншу норму. Відхилитися від цього загального права. Так, да. І це, до речі, там не єдиний приклад. Це вже так, знову ж таки, до загальних питань повертаюсь, коли у нас закон дозволяє статутом товариства або відхилятися від загальних правил закону, або взагалі не застосовувати якісь загальні правила закону, або їх відозмінювати, чи прописувати якусь специфіку. І це якраз те, що має додати зручності бізнесу. Тобто ми фактично... Хто там, може, там знає, перша назва цього законопроекту була щодо внесення змін до закону про акціонерне товариство щодо підвищення диспозитивності та діджиталізації корпоративного управління. Да, потім вирішили, що, напевно, щось важко буде навіть комусь це прочитати. В Києві особливо. Да, тому змінили назву, але по суті багато питань про диспозитивність в цьому законопроекті в законі є. Продовжується загальна логіка, яка розпочалася з закону про ТОВ, вона тепер продовжується загальний тренд в законі про акціонерне. Ну, я можу точно сказати, що ми йдемо якщо повернутися там до якоїсь нашої загальної дискусії там 5 чи може там 7 років тому, взагалі про організаційно-правові форми там АТ, ТОВ, то ми ж тоді для себе там, ну принаймні особисто я, в мене є така от кінцева мета, напевно, десь на горизонті я її бачу, що нам немає сенсу мати дві майже однакові корпоративні форми. Це я про приватне акціонерне товариство і товариство з обмеженою відповідальністю. Але просто відмовитися від однієї з них на сучасному стані розвитку корпоративних відносин в Україні я не бачу за можливим. Угу. Але це не означає, що ми не повинні йти до того, що ми будемо уніфіковувати підходи для того, щоб... Зрештою, оця межа між ПРАТ і ТОВ майже розмилася. Угу. Що, власне кажучи, і дасть нам в майбутньому можливість об'єднати їх в одну організаційну правову форму і зробити там плюс-мінус, як в багатьох західних юрисдикціях, є паблік компанія, або там акціонерна компанія АГ, да? Так, і є приватна LLC або GmbH. Угу. Да? І відповідно цим законом, тут же ж зміни не тільки до закону про акціонерні товариства, а є і певні зміни до закону про товариство з обмеженою відповідальністю, які спрямовані саме на от цю уніфікацію. Але при цьому ми ж пам'ятаємо, ти абсолютно правий, що закон про ТОВКи, коли ми приймали
який це вже був рік, 18-й рік, да? Там ми ж регулювання товариств з обмеженою відповідальністю, ну, дуже сильно відпустили з точки зору максимальної диспозитивності там, де це є можливим. І відповідно ми цей тренд намагалися зберігти, коли мова йшла про приватні акціонерні товариства. Тобто публічні компанії, да, вони під особливою увагою держави і відповідно, ну, вони ж є підприємства суспільного інтересу, там є багато чого, де держава вважає за необхідним сильніше регулювати і інколи там досить глибоко регулювати. Але це питання публічності. Да? А коли мова йде про приватну компанію, то звичайно, що там в багатьох питаннях немає сенсу там регулювати чи обмежувати діяльність такої компанії. І повертаючись, наприклад, до першого питання про розширення можливостей залучення капіталу, я можу сказати, що цей закон дає можливість комісії зараз суттєво переглянути, наприклад, наше положення про порядок реєстрації випуску акцій. Ми готуємо зараз нову редакцію, не дивлячись на те, що попередня нова редакція тільки в січні цього року вийшла. Але ми не знали, ми довгий час чекали, що вийде цей закон, чекали. Зрештою сказали, ні, приймаємо нову редакцію. В січні вона була заюстована і опублікована. Зараз будемо робити нову редакцію і будемо якраз емісію акцій приватних акціонерних товариств, там, де немає публічної пропозиції акцій, максимально спрощувати. Тобто ми, я думаю, що залишимо там буквально кілька базових позицій, які ми вважаємо за потрібне проконтролювати з точки зору, напевне, в першу чергу оплати акцій, тобто щоб в нас не було неоплачених цінних паперів і те, що з цим пов'язано. А далі, скоріш за все, що ми максимально будемо спрощувати цей процес, саме для того, щоб випустити акції було легше. Да. Прекрасний намір, підтримуємо. В законі написано, що акціонерні товариства зобов'язані привести свої статути і положення у відповідність до закону до кінця 2023 року. Не вперше таке пише законотворець, і у мене питання, це не блеф? А чого? Ну, що буде, я маю на увазі, що буде, якщо, чи не буде це знову там переносом потім, і що буде, якщо там до кінця 23-го не внесуться зміни? Ну, дивіться, це дійсно не перший раз, коли нас виходять якісь такі суттєві чи комплексні зміни до законодавства про акціонерні товариства. І починаючи, власне кажучи, з самого закону 2008 року. І далі там були ще, там, я пам'ятаю, в 2011-му, в 2015-му роках були зміни такі суттєві. До чого це я веду? До того, що у нас, в принципі, вже є відпрацьована практика, як ми будемо реагувати. Тобто, звичайно, що якщо мова йде про там, тих трошки більше десятка компаній, які є публічними, да, то, звичайно, що основну увагу ми будемо приділяти на них, бо для публічних компаній тут є там певні суттєві зміни в їхній діяльності. Ну, і друга черга банки, наприклад. Банки тут, тут у нас є Національний банк, тому, звичайно, що ми з Національним банком будемо координуватись в цьому плані, але я думаю, що для банків основну частину всього буде робити сам Національний банк, особливо враховуючи, що якраз в минулому році там були зміни до закону про банки, банківську діяльність в частині якраз корпоративного управління, і банки все рівно якраз зараз знаходяться в певному процесі трансформації своєї системи корпоративного управління, але банки поки що як і страхові компанії одразу. Я думаю, що треба вивести задушки, бо там є спеціальний регулятор, Національний банк. Так само, напевно, є сенс винести задушки тих кілька акціонерних товариств, які є професійними учасниками ринків капіталу.
Там теж своя, своя кухня, там іде свій процес. Ми на початку року затвердили стандарти корпоративного управління в професійних учасниках. І насправді зараз будемо там вносити певні зміни до цих стандартів в зв'язку з новим законом. Але знову ж таки їх треба виносити за дужки, бо там більшу специфіку корпоративного управління накладає саме статусу цієї фінансової установи і наявність ліцензії, чи то там на банківську, чи страхову діяльність, чи на діяльність на ринках капіталу. А от якщо говорити про решту акціонерних товариств, про звичайні приватні акціонерні товариства. Про звичайні фабрики, заводи, пароходи. То тут у нас немає спеціального регулятора, окрім комісії з цінних паперів. Але і вимог для таких компаній, насправді, цей закон не так багато нових додав. Можливості оцієї диспозитивності закон додав чимало. Але через те, що це ж можливості, а не обов'язки, то відповідно і для товариств цей процес має бути, ну, з моєї особистої точки зору, набагато простішим і легшим. Це не означає, що його не треба проходити. Тобто тут ти абсолютно правий, що всім акціонерним товариствам наступного року треба буде внести зміни до статуту. Але в першу чергу ці зміни будуть скоріше стосуватися не якихось додаткових навантажень чи процесів, які вони мають виконувати, а для того, щоб активувати для себе оці опції. Які, і обрати потрібну. Да, ну от я, наприклад, от думаю, що ми сьогодні там ще зачепимо питання про загальні збори акціонерів. Є нові опції проведення загальних зборів, яких не існувало і не існує поки що в рамках чинного закону до кінця цього року. Наступного року ми плануємо там створити, частину законодавчого поля ми плануємо створити ще в цьому році, а от що стосується, наприклад, електронних загальних зборів, так як цей блок закон відклав до 1 січня 2024 року, тобто у нас буде ще рік часу, щоб ми там створили необхідну законодавчу базу для цього. Але для того, щоб коли в будь-якому разі товариство мало можливість скористатися тими опціями, тими можливостями, яке дає нове регулювання, новий треба закон, то треба ще в статуті це передбачити. Ну от від банального. Да, от, зараз в більшості акціонерних товариств кількість акціонерів 10+, а відповідно наглядова рада обов'язково має бути. Але ми ж чудово розуміємо, що не завжди та наглядова рада потрібна цьому товариству. Більш того, інколи, особливо коли є суттєвий іноземний елемент в компанії, акціонери мають певну таку тягу чи тяжіють до тих практик корпоративного управління, до яких вони звикли в своїх юрисдикціях. Це я плавно веду до однорівневого борду тему. Відповідно, їм нема сенсу, тобто акціонери можуть прийняти рішення, що їм нема сенсу далі залишатися в дворівневій моделі, окрема наглядова рада, окрема виконавчий орган. В такому випадку, що їм треба робити? Їм треба прийняти рішення, внести зміни до статуту, прямо в статуті зафіксувати, по-перше, що вони обирають однорівневу структуру управління, ну і відповідно переформатувати положення статуту з наглядової ради і виконавчого органу на раду директорів. Якщо вони цього не зроблять, то вони і далі будуть функціонувати в рамках обов'язкової наглядової ради і обов'язкового виконавчого органу окремого. Ти, в принципі, відповів, я тільки попробую це зараз спакувати. Тобто ніяких там санкційних механізмів регулятор там немає і не планує їх застосовувати. По суті, буде працювати принцип «нєт ножик, нєт мультиків». Тобто, якщо ти хочеш якимись можливостями скористатися, то будь добр, внеси зміни в статут. Не вніс вчасно, ти відповідно не зможеш
користуватися можливостями, які тобі дає закон. Це плюс-мінус правда, якщо ми кажемо про приватні товариства. Так. З публічними, да. Тобто ми точно там будемо використовувати весь доступний нам інструментарій для того, щоб забезпечити комплаєнс цих публічних компаній з вимогами закону. Кілька десятків компаній. Да, але ми розуміємо, що їх небагато, і це було їхнє рішення, тому що якщо там повернутися там на 3-4 роки назад, якщо пам'ятаєш, всі ж товариства мали можливість обрати. Вони хочуть, щоб ми як комісія, ми як держава, їх рахували публічними компаніями чи приватними. Да. Тобто, і оці компанії, які зараз є публічними, це ж був їх свідомий вибір. А відповідно, як то кажуть, назвався груздем, полізай в кузов. Да? Тобто, ми до них будемо застосовувати все, що весь доступний нам інструментарій. До приватних компаній, я думаю, що ми там загально там подивимося, хто в анабіозі, а хто працює. Ну, тому що ми розуміємо, що є воєнний час. Звичайно, що ми сподіваємося, що Збройні Сили там переможуть швидше, ніж цього очікує ворог. Побільше бавовни. Да, побільше бавовни в правильних місцях. Тим не менше, ми розуміємо, що це буде певний відбиток накладати на діяльність товариств, принаймні до того моменту, поки воєнний стан не буде офіційно припинений. І відповідно, це звичайно, що ми це будемо враховувати в рамках загального нашого нагляду за дотриманням корпоративного законодавства. Зрозуміло. Так, у нас там вже застоялися відповіді на питання. Вікторія, виведіть, будь ласка, результати нашого голосування. Мені от прийшла пошта, значить, дивись, у нас наші учасники достатньо оптимістичні. Я, відверто кажучи, думав, що будуть оцінки не такі. Значить, є у тебе версія, як ти думаєш, скільки відсотків вважає, що закон досягає поставленої мети? Давай, а скільки в нас ставку? Зі 100%. Ні, скільки людей проголосувало? Скільки людей проголосувало? 105 і 168. 62%. 105. Ну, давай так. Враховуючи, що це початок. Але певні заходи вже там роз'яснювальні там вже відбулися. Ну, я б вважав би дуже гарною відповіддю, що хоча б якби їх половина, 50%, вважали б, що ми цих цілий досягаємо. Так. Ну, дивись, 82% вважають, що досягають цілий. Ну, тому... Ну, тепер ти розумієш, у нас з тобою виклик, нам тепер треба до кінця заходу не зіпсувати це враження. Тому що 82% на початку вважають, що закон уже, в принципі, непоганий. Тепер головне це, щоб не змінилися оцінки. Це гарний виклик. Я ж Максим, максималіст, да? Тому, решту 18 будемо переконувати далі. Добре. Дякую дуже. Будь ласка, будьте готові, ми в кінці заходу повторимо це саме опитування. Добре, давай продовжувати. Максима, прошу, закликаю до формату бліц-відповідей. Давай, значить, спробуємо. Наступне питання у нас теж про документи, а саме обов'язковість внутрішніх положень. Там крізь по закону розкидані такі фрази, що посилання, по суті, на внутрішні положення. Положення про корпоративного секретаря, положення про раду директорів і так далі. Просте питання, вони обов'язкові? Тобто, якщо закон на них прямо посилається, чи означає це, що приватне акціонерне товариство повинно мати положення про корпоративного секретаря, положення про раду, і так далі? Ну, в тих випадках, коли це відповідає тому, як функціонує акціонерне товариство. Тобто, умовно кажучи, якщо товариство обрало однорівневу модель, то, звичайно, що ми не будемо очікувати, що в нього буде положення про наглядову раду і виконавчий орган. Окей. Хоча вони прямо згадані в законі. Так. Так само, якщо ми кажемо, наприклад, про приватне акціонерне товариство, якщо я правильно пам'ятаю, там трешхолд 1000 акціонерів стоїть. Тобто, якщо акціонерів менше 1000 в приватному акціонерному товаристві, то ми не будемо взагалі очікувати, що там в обов'язковому порядку буде корпоративний секретар. Угу. Тобто ми подивимось статут,
Якщо в статуті написано, ну, тобто, не так, ми подивимося кількість акціонерів. Якщо кількість акціонерів за реєстром 1000+, тоді, звичайно, ми будемо очікувати, а, що в статуті є положення про корпоративного секретаря, і, б, що є саме положення про корпоративного секретаря. От, тобто, недостатньо мати розділ статутів. Треба мати окремий документ, положення про корпоративного секретаря. Так, ну, для цього ж, власне, ну, дивіться, Теоретично, зміст того положення про корпоративного секретаря, наприклад, там, ну, можна звести до зовсім там мінімуму, там, і фактично все основне регулювання залишити на рівні статуту. Тут питання до акціонерів, тому що ми ж пам'ятаємо, що статут – це 3/4 будь-яка зміна, а положення – проста більшість. Тому, з моєї точки зору, це питання до самих акціонерів, але… Ну, от якби я був тим, хто приймає рішення, я би не записував все в статут, тобто не заводив це на 3/4, якщо в мене немає для цього прямої причини. Тобто, я за те, ну, тобто, ми ж розуміємо, що якщо товариство щось записує в статут, воно зменшує для себе гнучкість. І відповідно, абсолютно, поле для маневру в разі потреби буде меншим. І мені б не хотілося, щоб товариства самі себе зажимали, не усвідомлюючи, для чого вони це роблять. Тобто я, виходячи, виходжу в регулюванні, ну, фактично, що це ж локальне, але регулювання, виходжу з того, що якщо ми ставимо якусь рестриктивну норму, ну, а будь-яка норма статуту перенесена з положення, вона ж є рестриктивною, тому що її змінювати важче. Ми повинні розуміти, яку проблему ми вирішуємо. Тобто акціонери, вони мають розуміти, навіщо вони ці положення вставляють в статут. І це є відповідь на питання, чому так багато положень по закону розкидано. Саме для того, щоб, ну, це фактично така підказка від законодавця, якщо хоч, що дивіться, колеги, а може вам не треба в статуті це прописувати? Пропишіть це в положенні, зробіть для себе більшу гнучкість. Бо де диспозитивність? Ну, хорошо, ну, відсутність положення – це порушення? От проста відповідь, так, ні? Ну, дивись. Простої це... відповіді не буде. Формально це non-compliance буде. Non-compliance. Да. Але чи є це підстава для того, щоб держава щось з цим робила, залежить від обставин. Тобто в публічному товаристві, звичайно, ми будемо на це реагувати, так, там навіть немає сумніву. А в приватному? В приватному, скоріш за все, якщо не буде там якихось скарг, якихось звернень, якихось, скажімо так, нестандартних ситуацій, то, ну, слухайте, хлопці, дівчата, нам є чим займатися. Да? Okay. Тобто ми не Цербер, який там бігає по ринку і шукає, кого б цапнути за ногу. Тобто, перевірити домашку у вигляді існуючого положення. Ну, слухайте, в мене є чим займатися, і в моїх колег в комісії так само. Тому, якщо немає причин глибоко там занурюватися в ситуацію в якомусь товаристві, то у нас є більш ефективні способи використання наших ресурсів, які, повірте мені, на жаль, дуже обмежені. Зрозуміло. Відповідь прийнята, така, як вона є. От у нас інше питання пов'язане. Поставила його Аня Костогризова, за що ми їй дякуємо за участь. Питання про кодекс корпоративного управління. Значить, є стаття 71-ша, і це от у нас 9-те питання, щоб текст у тебе був перед очима теж, тому що юристи, ти ж розумієш, як вони задають питання. Пів сторінки тексту і в кінці саме питання. Значить, питання про те, що є посилання на обов'язок наглядової ради опублікувати інформацію про кодекс корпоративного управління. Питання, що мається на увазі під терміном опублікування інформації? Що таке інформація в даному випадку і яким чином та де вона має бути опублікована? Спробую тут відповісти коротко. Сайт товариства. Так. На сайті товариства для акціонерів, для інвесторів має бути, ну, якийсь дисклеймер,
якийсь там шорт-нотіс. Поки що ми формат цього повідомлення ще не регулюємо. Хоча не виключено, що зробимо для уніфікації. Де має бути... таке питання є. Ну, тому я можу сказати, що... Ну, це може трошки офтоп, да, але так сталося, що ми якраз завершували в серпні роботу над нашим положенням про порядок розкриття інформації емітентами цінних паперів. Думаю, всім добре відоме положення 28-26. Йому там вже там років і років, там скоро юбілей можна було б відзначати. Ми прийняли рішення, що треба його системно переробити, оновити, зробити нову редакцію. І там максимально, наскільки це можливо, там стандартизувати всі різні типи повідомлень і максимально стандартизувати для інвестора, в першу чергу, формати отримання інформації. Для того, щоб інвестор плюс-мінус однаково розумів, де йому шукати інформацію, незалежно від того, про яке товариство він хоче цю інформацію знайти. Тобто оцей документ, нова редакція 28-26, яку я зараз анонсую, вона буде йти у нас так під загальним девізом «стандартизація процесів розкриття інформації». І, можливо, в рамках цього документу, бо ми його зараз будемо доопрацьовувати вже з урахуванням нового закону про акціонерне товариство, можливо, ми там спробуємо і тут дати якусь стандартну форму для цього повідомлення. Але станом на зараз, якщо там випадково щось сталося і закон набув чинності, а нашої регуляції ще немає, то тоді формат вільний, де робити повідомлення на сайті. Ну, це означає, що кодекс корпоративного управління має бути викладений? Чи має бути сторінка, на якій написано «Кодекс корпоративного управління є»? Дивіться, да. Це формальне розкриття інформації. Я сподіваюся, що ми пройшли вже стадію, коли на питання «Стан корпоративного управління» відповідь «Так». Так, це ж вже відомий мем. Да, я сподіваюся, що цю стадію ми вже пройшли. Дивіться, звертаю увагу для тих, хто ще не звернув уваги. В прикінцевих положеннях цього закону є зміни до закону про ринки капіталу, серед іншого. Там же є стаття 127, в якій описується звіт про корпоративне управління емітента цінних паперів. І раніше була можливість кожній компанії мати власний кодекс корпоративного управління, чим деякі користувалися. Станом на зараз, з 1 січня 2023 року, коли закон набуде чинності і ці зміни теж набудуть чинності, закон прибирає згадку про власний кодекс корпоративного управління. І це було зроблено свідомо у зв'язку з тим, що ми ж з тобою, в тому числі за твоєї активної участі, трошки більше як два роки тому розробили. І на початку 2020 року комісія затвердила кодекс корпоративного управління загальний в Україні. Ну там був цілий авторський колектив, не тільки я, багато інших колег з ринку взяли в цьому участь. За що я всім вдячний, що вони активно долучилися, бо у нас там була дійсно дуже жвава дискусія. Але це нам дало мега плюс і мега такий буст для розвитку. Тобто у нас є дуже модерновий, дуже прогресивний кодекс корпоративного управління. І практичний. Він максимально практичний, наскільки це було можливо зробити. Відповідно, будь-яке акціонерне товариство не обов'язково публічна компанія. Вона без проблем може взяти цей кодекс корпоративного управління і почати його застосовувати.
І ми закликаємо це робити. Більш того, закон про ринки капіталу і оце нове положення, нова редакція 28-26, ми будемо прямо вимагати всіх слідувати принципу comply or explain, або дотримуйся кодексу корпоративного управління, або поясни, чому ти його, від нього відхилився. Загальний світовий підхід. Тобто ми нічого тут не вигадуємо, українського велосипеду не намагаємося винайти. І це все якраз в загальному нашому тренді, що цей закон тепер каже, якщо є, буде кодекс корпоративного управління там, якоїсь там асоціації, там, якогось об'єднання, фондової біржі, маєте право його використовувати. Немає, тоді у вас є кодекс корпоративного управління, загальний для країни, працюйте по ньому. Відповідно, повертаючись до твого питання, чи можна дати відповідь просто є, ну однозначно не можна. І відповідь насправді має бути з конкретне посилання, на який кодекс використовується на практиці. І це буде або той загальний кодекс корпоративного управління, який розроблений, затверджений комісією, або будь-який інший, якщо він буде затверджений там асоціацією чи якщо у компанії є час і натхнення, і вона там має таку амбіцію сама для себе цей кодекс розробити, там зробити там індивідуальне рішення, вона може це зробити, і тоді вона його публікує у себе на сайті і каже, що от це наш кодекс корпоративного управління. Або якщо вона цього цієї вправи робити не хоче, то вона може сказати, що наша компанія слідує там, чи користується кодексу корпоративного управління, затвердженим комісією. Це відповідь станом на сьогодні. З 1 січня власний кодекс – ні. Це має бути кодекс або якоїсь асоціації, тобто він має бути… Ну, сорі, не кодекс але... свічного заводика. Ні, це має бути ну, в ідеалі якась поважна інституція, яка щось там тямить в корпоративному управлінні, яка вирішила з якихось причин, що поруч з кодексом корпоративного управління загальним, вони зроблять якийсь свій там, не знаю, там галузевий, наприклад. Або там з якимись там особливостями саме для своїх членів. Окей, нема питань. Якщо такого немає, то welcome to Ukraine, кодекс корпоративного управління України. Ваш документ, на який ви посилаєтесь. І далі comply or explain в звіті про корпоративне управління описуєте, як тих найкращих рекомендацій практичних, які записані в кодексі, ви дотримуєтесь. Зрозуміло. Зрозуміло. Тоді йдемо далі. У нас є, ми закінчуємо блок загальних питань, потім ми будемо переходити до таких уже блоків. І от у нас останнє питання, про яке не можемо не сказати, це така новела, яка широко обговорювалася і практиками, і науковцями, а саме облік часток товариств з обмеженою відповідальністю в депозитарній системі. Тобто в двох словах це... По суті, підхід до збереження часток в капіталах ТОВ дуже близько до того, як вони обліковуються, ну, як обліковуються акції в акціонерних товариствах. Я особисто цю новелу схвалюю. Да? Тобто я до неї позитивно ставлюся, хоча б тому, що це ніхто не зобов'язує цього робити. Тобто це штука добровільна, якщо тобі комфортно. Диспозитивна, так. Якщо товариство комфортно залишатися в загальній системі, тобто коли ваші частки в реєстрі єдиному, то ви можете нічого не міняти. Але я дійсно знаю і відчуваю по своїх клієнтах, що люди там починають свій робочий день з того, що перевіряють, чи ніде там у них в холдингових компаніях ніхто нічого там не поїхало і не поплило там. Це дійсно проблема, тому що, по суті, твої акції може поміняти, ну, верніше, твою частку може перереєструвати будь-який нотаріус з доступом до реєстру. Да? Там, чи добросовісно помилившись, чи недобросовісно помилившись. Ця можливість дає право власникам ТОВ, по суті, свої частки розмістити у конкретного зберігача, там, у банка, там, чи ще десь. І він знає, що окрім цього конкретного зберігача, ніхто його частки
не зможе перереєструвати. Тобто мені звучить це достатньо добре і дійсно практично. Скажи, будь ласка, чому так довго цього чекати? І які взагалі проблеми є, залишилися для того, щоб цей механізм запрацював? Ну, проблема насправді там не те, щоб проблема, бо все, що вимагає видатків, це не проблеми, це витрати. Так. Треба побудувати просто цю технологічну систему. Я буквально, от, напевно, 2 тижні тому у нас була стратегічна сесія з центральним депозитарієм, який за законом відповідає за функціонування цієї системи обліку часток ТОВ. Ми достатньо конкретні питання проговорювали. Тобто, ми, як будь-який проєкт, ми зараз фактично робимо концепт і будемо ставити технічні завдання програмістам для того, щоб вони підготували необхідні програмно-технічні комплекси для того, щоб забезпечити. Це, власне кажучи, єдина причина, чому ці норми закону відкладені на один рік до 1 січня 2024 року. Тобто, я теж хотів би, щоб воно набуло чинності набагато раніше, але я свідомий того, що інколи не треба поспішати, бо лише насмішиш людей. Тому ми взяли з депозитарієм свідому паузу для того, щоб дати якісний сервіс, якісний продукт. І да, ну одразу там кілька коментарів з цього приводу. Це опціонально, але плюшек, які можна буде отримати, буде багато, і це не тільки та, про яку ти зараз згадав. Тобто певний захист від рейдерства буде присутній, бо лише те, що буде відбуватися в цій системі обліку, воно буде еталонним. І ми зараз якраз будемо там з Міністерством юстиції теж налагоджувати певну взаємодію, яким чином з ЄДР все це технологічно, щоб воно функціонувало. Але будуть додаткові сервіси, які зараз надаються для акціонерних товариств. От у мене якраз є питання від Артема Шматова. Чи буде для застави часток у ТОВ, які обліковуються в депозитарній системі, аналогічний порядок застави та стягнення, як і для акцій через депозитарну систему? Думаю, що так. Принаймні, ми це питання якраз було одне з тих, які ми проговорювали. Ми чудово розуміємо, що одна з проблем ТОВ – це обіг частки. Тобто оборотоздатність частки об'єктивно набагато менше, ніж оборотоздатність акції. Ну, а це впливає в тому числі на ліквідність цього інструменту, на його вартість. І тому це одна з тих плюшок, які ми хочемо дати. Тобто, якщо товариство, учасники або кредитори, які там під заставу щось роблять, цих часток, будуть зацікавлені, вони зможуть скористатися відповідними сервісами, які буде центральний депозитарій надавати. І ти, в принципі, абсолютно правий, коли кажеш, що ця система обліку часток, вона буде, ну, максимально подібна, наскільки це можливо, до обліку, до депозитарної системи, в якій обліковуються зараз акції. Для мене взагалі там, ну от така, якщо хочеш, там фішка, до якої я хочу, щоб ми дійшли максимально швидко, це щоб в тебе от на телефоні був застосунок, або принаймні ти міг з телефона через веб-інтерфейс зайти в свій кабінет і побачити в одному місці всі свої цінні папери, акції, облігації, а також корпоративні права у вигляді часток. Це така амбітна мета. Але, ну, це, я сподіваюся, пояснення, чому потрібен час для того, щоб це реалізувати.
Ну, його можна там теоретично і в Дія Сіті, в Дію, наприклад. Я думаю, що, ну, принаймні, ми зараз пропрацьовуємо з центральним депозитарієм питання, щоб використовувати сервіси Дія, принаймні Дія Шерінг, Дія Підпис, угу. щоб вони були частиною цієї системи, щоб була інтеграція відповідна, так. Да. Да, ну там ще не можемо про це не сказати, там ще цікава можливість заявлена ескро-рахунок для чисток в топках. Знову ж таки, це для транзакцій може прямо дати нову дуже цікаву і практично затребувану можливість, тому що донедавна серйозні транзакції M&A, які були із escrow, вони всі вимагали походу в інші юрисдикції, вимушено, тому що ну, українське законодавство не давало цього. Просто не знало, що да, це таке. І ми годували інфраструктуру інших країн. Там, хоча, якщо це все запрацює і буде доступно в Україні, це буде прекрасно. І я думаю, що там, ринок це підтримує, якщо воно буде належно працювати. Ну, для акцій ми встигли це запустити перед війною. Mm-hmm. Ну, сорі, перед війною, перед активною фазою війни. Перед лютим. Так, да, перед лютим. А для часток ТОВ, ну, це ще одна плюшка, яку ми будемо теж реалізовувати. Ну, це звучить дуже надихаюче. Ми тільки можемо вам разом з Національним депозитарієм побажати в цьому успіху і свою експертну підтримку. Якщо треба порадитися з тими, хто буде цим потім користуватися, то запрошуємо вас в комітет. Можемо це обговорити. Я думаю, що на якомусь етапі ми точно скористаємося цією опцією і прийдемо до вас в гості. Якщо не подискутувати, то точно з презентацією того, тому що ну, ми ж розуміємо, що багато ТОВ є клієнтами членів асоціації, членів комітету, тобто і тих якраз клієнтів, які є проактивними до нових сервісів, до нових послуг.